Казначейство пропустило комунальному підприємству 800 тисяч гривень. За ці кошти шляховики вже придбали 120 тонн солі та паливно-мастильні матеріали. За словами головного інженера підприємства Михайла Синька, цього має вистачити, аби деякий час підтримувати дороги міста у належному стані. Нагадаємо, до недавнього часу держава була винна підприємству понад 7 мільйонів гривень.